Міжвоєнне рівне. Тут мирно співіснували різні нації, успішно розвивалася торгівля та ремесло. В гімназіях навчалися майбутні відомі літератори, актори, кипіло культурне життя. У 20-30-х роках минулого століття жителі міста часто відвідували кінотеатри. Тут демонстрували фільми виробництва різних країн, різної тематики. У той час, як кінотеатри набирали популярності, до класичних театрів рівняни ходили менше. Через декілька років після війни місто відновилося. Його жителі активно розважалися. У місті функціонувало три кінотеатри, досить таких, таких в нормальній кількості. І що цікаво, що ці всі три кінотеатри, вони не були конкурентними між собою. Кожен фільм десь мав спеціалізацію. Один кінотеатр орієнтувався, наприклад, там на Metro Golden Mayer, 20-те століття Fox кіностудії фільмів, інші там на інші кіностудії, там Columbia Pictures, там Universum і так далі. Тобто вони поділили собі ринок. Попит народжував пропозицію. Приміщення, де проводили літературні вечори, ставили п'єси, адаптували під кінотеатри. У 30-ті роки широкий розвиток кіноіндустрії змушував місцевих підприємців до модернізації кінозалів, до розширення кінозалів, до їх збільшення числа. Зокрема, і з'явився кінотеатр «Новий світ» на тодішній вулиці «Новий світ», сучасна вулиця Поштова. З'явився військовий кінотеатр, оскільки ми знаємо, що в Рівному був численний контингент польських військових, також був будинок військового, дом Жовнєжа, так, при якому також був кінотеатр. Переважно в них демонструвалися фільми історичного змісту. На початку 30-х років це фільми патріотичного спрямування, патріотичного виховання про перемоги Польщі над більшовизмом у 19-21 році. У кінотеатрах демонстрували фільми різної тематики різних країн. Глядачі цінували мистецтво. Відповідно, фільми демонструвалися різні за смаками, відповідно від того, від сюжету, відповідно, і визначалося, напевно, десь кількість днів яких, тобто від 3 днів до 7 днів демонстрували один фільм, відповідно, так само і кількість санкцій. Що цікаво, що навіть перед релігійними святами, наприклад, перед Великоднем, приходило там розпорядження питового та староста, що, наприклад, заборонити показ фільмів, то навіть і в той момент намагалися там вийти з того положення, брали фільми на релігійну тематику. Держава відстоювала інтереси власного виробника. Ліцензії на діяльність кінотеатрів зобов'язували власників демонструвати польські фільми. А рівняни дедалі частіше відвідували кінотеатри. У 30-му році з'являється перше звукове кіно. І воно ще більше зацікавлює міських жителів до перегляду кінофільмів. Таким чином, вже на середину 30-х років кіно повністю входить в буденне життя пересічного містянина. Ціна квитка була доступною для більшості верств населення. Всі кінотеатри вони розташовувалися в колишніх приміщеннях театру, відповідно, від того і були місця, відповідно, наприклад, там ложа була найдорожча, там, наприклад, в кінотеатрі з «Ампір» було 2,20, саме 2 злоти 20 грошей, саме дорожчий квиток, ну, найдешевший, там 75 грошей на гальорку. Досить часто, от коли фільм був якась така, такий хіт, то навіть доставляли табурети для того, щоб всіх охочих містити. Складно встановити точну кількість рівнян, що відвідували кінотеатри, адже багато з них дивилися фільми безкоштовно. При магістраті існувала навіть посада контролера, який ходив по кінотеатрах на кіносеанс, і він дивився, чи відповідає заявлена кількість присутніх. Під час одного кіносеансу там не доплатили, там по податках близько 2000 злотих виявили там махінацію, що продавали там без квитків, запускали і так далі, і так далі. Тобто така була ситуація. Крім того, цілий ряд посадових осіб мали безкоштовне право на безкоштовний вхід на кіносеанси. Тобто це працівники магістрату, керівники поліції, військових частин. Кіно диктувало моду в поведінці, звичках та одежі. Рівне кінця 30-х було європейським містом.
кіно тогочасне і розвиток, шалений розвиток кіноіндустрії американської, польської, німецької має вплив на духовне життя, на культурне життя міста і має вплив також на модні тенденції. Якщо порівняти навіть світлини початку ХХ століття і 30-х років, ми це бачимо і відображення цього і на світлинах, тому що з'являється більш розкуті фотографії, з'являються нові тенденції в верхньому вбранні, капелюшки, нові зачіски, короткі стрижки. Ми бачимо, що з'являються пані, молоді дівчата у відкритих купальних костюмах. На початку 30-х років власників кінотеатрів зобов'язували платити спеціальний збір. Таким чином, влада підтримувала театри, до яких спадав інтерес. Польські театри звертаються до воєводського управління, щоб змінити ситуацію. Було прийнято рішення, що з кожного квитка в кінотеатр війшла якась певна там сума грошей для розвитку театру. І та квота потім змінилася, що кожен кінотеатр виплачував якусь певну квоту за ці на користь театру. От, і досить часто, що власники кінотеатрів намагалися знизити цю квоту, бо ну, значну частину прибутків вони мусили віддавати театр, але тим не менше ну, не могли вони конкурувати. Театральне минуле Рівного пов'язують з паном Зафраном, який спорудив у центрі міста спеціальний концертний зал. Тут відбувалися вистави та інші публічні заходи. Сьогодні згадуємо, як то кажуть, великим словом, театр Зафрана. Що це була споруда, культова споруда, яка користувалася великим попитом, великою популярністю. І в той же час було приміщення, куди міг заїхати заїжджий гастролер. Театр Зафрана частково розташовувався на місці Народного дому, що на вулиці Симона Петлюри. У тому приміщенні був великий зал для глядачів з ложами та балконами. Приміщення не вціліло повністю, адже було частково зруйноване під час Другої світової. Як свідчать документи та очевидці, тут був справжній центр культури та мистецтв на весь регіон. У нас вже співали відомі співаки, і Мамонт Дальський у нас співав. Це дуже відома особистість на теренах великої частини, ну це світове ім'я. Репертуар театрів відслідковувала польська влада. Чиновники перечитували п'єси і давали свої погодження. Існували окремо постановки для українців, ставили українські вистави, поляки – польські, польську класику, і євреї так само мали власний єврейський театр. І кожен текст п'єс, вони затверджувалися повітовим старосту, тобто подавали текст, переклади, якщо то було текст ну, тобто на українській, то передавали переклад на польській мові. Відділ безпеки він проглядав, відповідно давав свою резолюцію, ну і так само і для кінофільмів. Тобто кожен фільм він мав пройти обов'язковий допуск. Театр, особливо аматорський, користувався популярністю у селах. Для тамтешніх глядачів це була чи не єдина розвага. Ми знаємо, що з 20-х років ще організовані просвітою, а пізніше просвітянськими хатами, на селах функціонували аматорські театральні гуртки. Вони були підтримувані такими періодичними виданнями. Це український театр, видавалися такі окремими виданнями, театральні п'єси спеціально для аматорського театрального мистецтва. І такий само був цикл – це український театр. У Рівному народилися та навчалися відомі зірки тогочасного кіномистецтва, зокрема Олег Поспиловський і Тамара Вишневська. Пізніше вони з ностальгією згадуватимуть про рідне місто. Олег Поспиловський був сином відомого хірурга. Він народився та навчався у Рівному. Відмінно закінчив Рівненську гімназію російську. Підходило до кінця його навчання. І батько, якби заохочуючи його до хорошого закінчення гімназії, подарував йому рушницю марки «Монте-Крісто». І Олег пішов спробувати її на сусідній двір і там перестріляв всіх курей. Виявилося, що це кури були, власне, директора гімназії, в якій він навчався. І директор так
розгнівався на нього, що вигнав з гімназії. І Олег Паспіловський навіть не отримав посвідчення про закінчення школи, про закінчення гімназії. Цей випадок визначить його долю. Майбутній актор поїде до Львова, де гратиме у Львівському драматичному театрі. І став називатися Лєшик Паспіловський. Десь на якійсь одній з вистав його побачив польський режисер, якимсь чином перетягнув до Варшави. Лєшик ще приймав участь в спектаклях в Варшавському національному театрі. Там же почав зніматися в кіно. І в доробку Лєшика 5 фільмів. Успіхи актора перевершила Тамара Вишневська, яка грала у ролі у 13 фільмах. Вона народилася у селі Варковичі Дубенського району. 13 фільмів – це досить багато, причому майже кругом головні ролі. Вона була настільки красива, такий типаж Любові Орлової, настільки красива, висока, струнка, піддатлива, позитивна жінка, не сперечалася ніколи з режисерами, слухалася і досягла такого успіху. Вийшла заміж дуже швидко, десь років 20 вона вийшла заміж, мала дочку Ірену. В 43-му році поїхала до Сполучених Штатів Америки, забрала, між іншим, з Луцька батька свого, да, і поїхали вони всі разом в Америку, в Рочестер, таке місто штату Нью-Йорк, і там працювала перекладачем, не пішла в неї далі кар'єра. У Рівному також народилася Віра Хайтер, відома співачка, піаністка, композиторка та акторка. Тут демонстрували відомі фільми, приїжджали імениті театральні трупи, спілкувалися інтелектуали. Напередодні війни Рівне вирізнялося особливою культурною атмосферою. Модні вбрання, піші прогулянки містян і різні мови звідусіль створювали цікавий коктейль емоцій як для його жителів, так і гостей.